Четвертий всеукраїнський музейний фестиваль готує для громади багато цікавого. Цього року у заході візьмуть участь 83 заклади, кожен зі своєю унікальною експозицією та програмою. Організовують фестиваль для того, щоб співробітники музеїв мали змогу обмінятися досвідом та привернути увагу молоді до своєї справи. Фестиваль, ось цей четвертий, називається «Музеї діти», тобто він посвящений іменно тому, як музеї працюють з дітьми. На виставки подали заявки 31 музей і буде у нас экспонироваться 33 выставки интереснейшие. Одна из выставок вот здесь, в вестибюле Диорамы, музей машины времени. Это наш Днепропетровский музей, приватный, частный музей. Вот проэкспонирую такую выставку, как Запорожец в собранном и в разобранном виде, так сказать. Цей фестиваль повністю присвячений тому, як музеї працюють з дітьми. У його програмі три конкурси. Найвидовищніший – конкурс експозицій. Дніпропетровський музей «Машина часу» також підготував виставку для маленьких городян. Автомобіль ЗАЗ у зібраному та розібраному станах, а також невеличка логічна загадка. Так будуть дивувати дітлахів. Проте директор музею усього не розповідає, не хоче псувати сюрприз. Однак натякає, сподівається, що після його експозиції діти надихнуться на створення власних винаходів. Чотирьохколесну частину виставки ввозили трохи незвично для музею способом. Вот мы и приехали. Реально, в исторический музей машина своим ходом никогда не заезжала. То есть даже те транспортные средства, которые находятся внутри, это трактор ХТЗ и карета деревянная, то есть они, ну, настолько все было серьезно запроектировано, что эти машины опускались на свои места сразу подъемным краном через крышу, то есть через дырку в крышу. То есть, как мы видим, в диораме на сегодняшний момент дырки в крыше нет, слава богу, и мы заехали своим ходом, то есть вы могли это даже отснять. Так что я считаю, мы сегодня рекорд Днепропетровска установили. Фестиваль триватиме с 15 по 21 вересня. У цей період організатори також планують повторити акцію «Ніч в музеї». Тож і дорослі, і діти зможуть знайти собі експозицію до душі і, можливо, долучитися до музейної справи. Аліна Цибульник, Олександр Височин. Новини 9 каналу.